Сьогодні наші журналісти знову навідалися до епіцентру, аби перевірити, чи дотримуються там карантину вихідного дня. Адже нещодавно там відкрили фуд-маркет. Перше, що кинулося в очі, чимала кількість припаркованих автівок та скупчення людей у касах видачі онлайн-замовлень, які працювали при центральному вході. Дистанції там ніхто не дотримувався, лише масковий режим. Всередину гіпермаркету людей не пускали. Працював лише фуд-маркет, до якого є окремий вхід. Черг у продуктовому відділі не було.